Вуличний мікрофон працював 1 квітня на Соборній у районі Каштанового скверу. Запрошені гості заходу та всі охочі могли взяти слово, але за однієї умови – їхній виступ мав викликати усмішки перехожих. У такий спосіб співробітники обласної універсальної наукової бібліотеки відзначили День гумору. Акцію «Вуличний мікрофон. Усмішки на Соборній» бібліотекарі в цьому році організовують вперше. Мета – підняти настрій городянам і відволікти від повсякденних проблем. Ми впевнені, що радість, сміх додає життя. І посмішка додає нам настрій. Адже зараз дивіться, яка гарна погода. Акція розрахована на різний вік. Це і від найменшого до найповажнішого. Тому що сміх і гумор, він повинен бути в житті кожної людини, незалежно від віку. Взяти участь у заході запросили миколаївських школярів, студентів, учасників літературних об'єднань міста, прочитати власні поезії гумористичного характеру або продекламувати вірші знаних українських поетів-гумористів. Серед учасників заходу й Тамара Ящелова. Жінка очолює літературне об'єднання медичних працівників міста і 1 квітня вирішила прочитати учасникам заходу власні вірші. Які замечательні дні! События года прошлого итожим. Год этот именуют год свиньи. Но ми свинью друг другу не подложим. Організатори заходу переконані, гумор підвласний людям будь-якого віку, статі, соціального положення. Найголовніше – правильно його сприймати і вміти подавати. Татко хвалиться синочком. Хто б мені повірив? Три годочки, а вже знає всіх тварин і звірів. Тітка книгу товстелезну дістає із шафи. Каже, що це? Це такі жирафи. А оце осла підносить. Це таке лосатко. А оце на мавпу тиче. А оце мій татко. Щоб взяти участь в акції, зареєструвались 1,5 десятка бажаючих. Однак приєднатись до заходу могли усі охочі. Відкритий мікрофон працював і для перехожих, які мали бажання прочитати вірш або розповісти анекдот чи гумористичну історію. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.